корівнику тепло, годують добре, ще й звучить музика, аби продуктивніше давали молоко. Так атмосферно на фермі на околиці села Червоне. Корів тричі на день, двічі на тиждень вигулюють зимку. У теплі пори року випас щодня. Доє двічі на день. Поки працюють над запуском автоматизованої лінії, одночасно двох корів підключають до ось такої доїльної системи. Вартістю 80 тисяч гривень до слова. На фермі таких апаратів два. Ми підмиваємо корову гарненько, теплою водичкою, потім сухенькою тряпочкою дочиста. І потім підключаємо апарат. На вакуумі присасується, отак. Тоді другий, коли підключає, треба трошки подержати, бо не впало. От тоді він другий. Тобто це парна робота? Так, парна робота. Які у корови відчуття? Це не больно? Ні, котра яка. Вони спокійно стоять, навіть коли апарат запускається, вони вже знають, що ходять доїти. 7-8, ну буває 10 хвилин, котра, там у нас є одна Соня, 10 хвилин 15, дуже тверда. 9-10 літрів, 7-8, котра яка. Ногу піднімаємо, можемо її погладити, щоб вона тихенько стояла. Такі ніжності, як до людини. Ферма спеціалізована на молочних породах корів – сементал, галштин та джерсей. Наразі тут 80 голів, з них півсотні дойних, решта у процесі. Кажуть, найкраще молоко дає корова після третього теля. Доїти їх можна починаючи з півтора року до 15. Молоко в нас утром у дощ 180 літрів, вечором 160-150. Одна корова в нас у даний час галштин дає 27 літрів. От така у нас є сама показна тепер, але ще ми не дійшли повністю до такого корму, щоб провірити, наскільки вони можуть дати. По жирності сементал найкращий, але вони перший отьол у нас, як були, коли ми ще утячі розвивалися, то був перший отьол у них 20 літрів, 22 літра, другим вони доходять до 30 літрів. Така і жирність у них 5,6 молоко, а у цих 3-4. 300 літрів молока обробляють за день. На виході готова продукція. У середньому це 12 кілограм творога, 15 літрів вершків, 8 кілограм сиру. Запаковують у спеціальну форму, пресують, а потім вакуумують. Продають на ринках Чопа та Ужгорода. Тут от ми робимо творог і сири, три види сира. Робимо сулугуні, халумі і адыгейський сир. Проходить 2-3 процеси десь. Да. Сир, к примеру, проходить у нас 3 процеси, тому що там є жирне молоко і обіжирне молоко. Ми це варимо і готуємо так сири. Поки що на цьому, який у нас є, ну ми зараз заказали нове, для того, щоб ми будемо розширяти, щоб ми могли переробляти більшу кількість молока. На фермі один бичок на прізвисько Пер з породи сементал, якого купили за 800 доларів. Йому 3 роки. За цей час запліднив понад 40 корів природнім шляхом. Почали ми з сементалів, хотіли племінну ферму зробити, але поки ще не готові до того, 5 штук закупили. Треба нам 20 штук, щоб була племінна ферма. Ну, це на будуще все. Переїхали сюди, у нас була ферма утячі, не вистачало нам території. Тут на даний час вроді розширятися можна, так що працюємо. Тут була ферма, але не дороблена, нічого такого ще не було. Питаємося все доробити, стройка йде на даний час, навіть питаємося цех робимо, молочний цех для переробки молока. Тут ви самі бачите, що були одні руїни, в принципі, все реконструюємо, криші зробили на 1500 квадратів, тільки накрили. Ну і далі, в будущому є вийти хоча б на 300 голов дойного стада, хочеться. Ну, будущий розвиток, це можна і туризм привлікати сюди, лошадей розвести, ну, є в планах таке. Дмитро Немиш каже, з кормами зараз туго. Якщо сама ферма займає 8 гектарів, то під посів взяли в оренду ще 20 гектарів. Але і цього не вистачає, доводиться докуповувати. На самом ділі тяжко з кормовою базою, бо не вистачає нам мало землі,
великі холдинги тут всю землю розібрали, з-за того намагаємося зробити з того, що маємо. Звісно, є запроси, щоб покращити, але в цьому році зібрали 300 тонн сілуса заготовили, закатали, сіна теж тут 1000 тонн заготовили. Закупаємо жом, ну, комбінуємо зерно, пшениця, все комбінуємо, складуємо раціон і тим кормимо. Якщо на добу посчитати, у нас уходить 500 кілограм зернових, тона уходить сілуса десь і 500 кілограм 600 сіна. Фермер каже, наразі ціль стоїть вийти на точку беззбитковості і працювати хоча б у нуль, а на весну прагнуть перших прибутків. Наразі 8 осіб працевлаштовані, з розширенням наймуть ще робітників. Закупили обладнання на суму 1 600 000 гривень. Государство допомагає непогано, вроді у нас відшкодування йде. Закупили ми повністю молочну переробку, мінізаводик, можна сказати. У нас вийшло, ну, по цифрах я, напевно, не буду тепер повнити, ну, відшкодували десь около 80%. Так що дуже хорошо, круто, можна сказати. Ну і взагалі, є дотації на корови на самому ділі, не забувають про нас. Так що можна працювати. Наразі працюють над сертифікацією, аби виходити на торгівлю не тільки на ринках, а й у супермаркетах. У планах розвивати власну торгову марку крафтової продукції та приваблювати цим туристів. Фермери переконані, без підтримки від держави та краю реалізувати їх важко, тож розраховують на неї і надалі.